Дорогі браті і сестри, продовжуємо з вами ці реколекційні науки. І, напевно, особливо у світі сучасному буде дуже актуально застановитися над такою темою, як сповідь і святе причастя, що є також заповіддю Святої Церкви. Як ми добре знаємо, а вона наказує нам кожного року по великодньому часі сповідатися і приймати святе причастя. Дорогі мої, найперше, звідки походить свята сповідь? У Святому Євангелії сказано, що Христос об'явився своїм апостолам після Воскресіння. Дихнувши на них, сказав: «Прийміть Духа Святого. Кому відпустите гріхи, відпуститься їм. Кому затримаєте, затримаються». Отже, свята тайна сповіді – це є установа Господа нашого Ісуса Христа. Ту владу Він надав своїм учням і апостолам, а вони – своїм наступникам. І та свята тайна існує по сьогоднішній день. Христос її установляє із своєї доброти та милосердя, зважаючи, що людська природа є поранена гріхом первородним, не є постійною в доброму, є завжди схильною до гріха і до всякого зла. А отже, може кожного часу згрішити, втратити Божу ласку. І тому Христос установляє тайну святої сповіді, щоб кожного часу ми могли очиститися від своїх гріхів, знову віднайти ту Божу ласку через розрішення священника. Дорогі мої, багато людей мають різні думки щодо святої сповіді. Є такі, які в різний спосіб відмовляються від святої сповіді, наводять різні причини. Наприклад, я не маю гріхів, нікого не вбив, не обікрав, для чого маю сповідатися, не маю тяжких гріхів. Святий Іван Богослов у своєму посланні пише: «Хто каже, що немає гріха, той самого себе обманює, і правди немає в ньому». Дорогі мої, окрім тих двох гріхів, є багато інших важких гріхів. І, може, ми не є свідомі того, що гріх зради в подружньому житті, розпусти, злоби, ненависті, гніву, гордості, заздрості – це все є важкими гріхами. Якщо ми візьмемо молитовник і перейдемо по заповідях Божих, зробимо докладний іспит нашого сумління, ми побачимо, що ті чи інші важкі гріхи ми поповнюємо протягом року не один раз, а може десятки разів. Інші люди кажуть, що я завжди маю одні й ті ж гріхи,
Чому я буду йти знову до сповіді постійно? Чому буду надокучати? Дорогі мої, чому ми так часто грішимо? Тому що рідко сповідаємося. Чим більше сповідаємося, тим менше грішимо. Це є дуже важливо. Свята Церква нам наказує під тяжким гріхом один раз на рік сповідатися і приймати Пресвяту Євхаристію. Але також неустанно вона заохочує нас на Вселенських соборах кожного разу, як людина втратила Божу ласку, впала у важкий гріх, повинна якнайшвидше приступити до Святої Сповіді, примиритися з Господом Богом, знову собі привернути Божу ласку, Боже синівство і право до неба, право до спасіння. Дорогі мої, Божа ласка є нам потрібною, щоб спастися, бо це є дар, який нам дав Господь Бог через заслуги нашого Спасителя Ісуса Христа. Одна із шести прав святої віри нам вказує, що Божа ласка, благодать до спасіння конечно потрібна. Отже, без Божої ласки не можемо спастися, а Свята Сповідь, вона привертає нам Божу ласку. Вона є необхідною для нашого спасіння. Одного разу лікар, який був дуже побожним, лікував хворого, але побачив, що його стан є безнадійним, і тому каже до його жінки: скажіть йому, щоб він поєднався з Богом, щоб він приступив до святих таїн. Каже той лікар: я всім так раджу, коли бачу, що людське життя добігає до кінця, і відійшов. Жінка в делікатний спосіб хотіла заохотити свого чоловіка до сповіді, але у відповідь почула страшний спротив, гнів, злобу, ненависть. Він взяв піднос і кинув в неї, розбив голову, закликали лікаря, той самий лікар перев'язав рану і хотів відходити. Але хворий каже до нього: лікарю, чому ви не розмовляєте зі мною? А той каже до нього: а як ви відноситеся до своєї жінки? А той каже: а ви знаєте, що вона мені сказала? Щоб я приступив до святих таїн. А лікар каже: вона сповнила свій обов'язок. Хворий питає знову лікаря: а що би ви зробили на моєму місці, якби вам таке сказали? А лікар каже: я не потребую, щоб мені хтось казав іти до сповіді, бо я і так часто це роблю. Хворий здивувався і каже: хіба ви людина з такою високою освітою? Сповідаєтеся? То я кажу: так. І це настільки вплинуло на цього хворого, що він каже: закличте мені священника, я буду сповідатися. Щиро висповідався, визнав свої гріхи, а навіть визнав те, що він приготував собі якийсь предмет, яким хотів вбити священника, якщо його закличуть без його згоди на то. Дорогі мої, віра, побожність того лікаря мала спасенні наслідки для важкохворої людини. Сьогодні мусимо задуматися також над тим,
як відбуваємо святі сповіді, чи вони є добрими, чи ми відносимося до них серйозно, поважно, відповідально. А дуже часто так не є. Багато людей відбуває сповідь як важку повинність, якийсь тягар. Замовчують гріхи. Сповідь для них є якоюсь такою пустою формальністю, без ніякої застанови, без постанови поправити своє життя. Багато людей, напевно, надоживають тим Божим милосердям. Є свята тайна сповіді, висповідався і немає жодних проблем. І чинимо неправильно. Бо сповідь, в якій ми замовчуємо тяжкі гріхи, не є доброю, а є святотатською. Ми нею зневажаємо Бога. Ми можемо обманути священника, але Господа Бога Ісуса Христа ще ніхто ніколи не обманув. А святотатство у святій сповіді призводить до святотатства у святому причасті. Так. Дорогі мої, і часто так триває в людському житті багато років. Ми наражаємо свою душу на небезпеку вічного осудження через страх, сором. Коли боїмося, що про нас подумає священник. Одного разу один із священників виганяв злого духа із людини, яка була опанованою ним. І ось він питає його, питає того демона, яким була опанована людина, «Скажи мені, хто ти є?» А той каже, до нього нас є троє. Я дію на людське серце, щоб воно не відкрилося для покаяння і жалю за гріхи. Мій товариш діє на уста людини, щоб вони не відкрилися у тайні святої сповіді і не визнали своїх гріхів. Мій товариш, ще інший, діє на те, щоб людина не сплатила боргів, які вона має перед Господом Богом через свої гріхи і перед своїми ближніми. В людських душах ми маємо великий успіх, каже той диявол. Святий Августин говорить одного разу такі гарні слова. Якщо ти хочеш відкрити для себе небо, відкрий уста у святій сповіді. І ти відкриєш брами раю. І це є правда. І, напевно, чи не кожна людина у своєму житті, яка добре сповідалася, визнавала щиро свої гріхи, збуджувала досконалий жаль, робила тверду постанову поправи, направду в її душі було справжнє небо, Божа ласка, мир, спокій, щастя, задоволення. Якщо в
був прихований хоча б один гріх важкий. Цього не було. І надалі неспокій совісті, незадоволення своїм життям, докори сумління, гризота нашої совісті. Чому? Тому що ми не визнали своїх гріхів. Дуже важливо, щоб ми пам'ятали, дорогі мої, якщо ласка Божа нам не була повернена у тайні святої сповіді, ми можемо втратити свою душу, втратити своє спасіння. Дорогі мої, застановімося над тим. Завжди пам'ятаємо, що ми не стільки сповідаємося перед священником, а сповідаємося перед Господом Богом. Скільки ми відбували часто недобрих сповідей з тих чи інших причин, не тільки затаювали важкі гріхи, а не збуджували також досконалого жалю. Ті наші постанови поправитися тривали тільки до того часу, поки ми були в церкві чи на території церкви. А як тільки відходили, знову поверталися до своїх гріхів. Здається, ніби каялися, жаліли, але знову ж таки поповняємо ті самі гріхи. Каємося, жаліємо, але не навертаємося. Бо справжнє навернення – це є відвернення від гріха, а повернення до Господа Бога. Ми часто надіялися на свої сили. Інколи навіть кажемо, ті чи інші гріхи мені не загрожують, я в них не впаду. Але проходить час, чи навіть так думали, і ми впали в ті гріхи. Що були впевнені, що вони нам не загрожують. Ми надіємося на себе, але не надіємося на Господа Бога. Бо для того, щоб повстати з гріха, потрібна наша добра воля, сильна воля бути вірними Христу. А найважливіше, ми маємо молитися до Бога і просити тої Його ласки. Бо без Бога, без Його допомоги ми до нічого не здатні, тільки грішити і ображати Господа Бога. Скільки разів на рік маємо сповідатися? Якщо не кожного місяця, хоча б декілька разів на рік, 3, 4, 5, це є дуже добре. Людина, яка часто сповідається, любить Господа Бога, дбає про свою досконалість і святість, а отже і про своє спасіння. Людина, яка не хоче сповідатися, означає, що живе в тяжких гріхах, до яких звикла, які їй подобаються. А може, вони вже стали немовби її другою природою, від яких вже навіть, може, не відчуває докорів сумління. І це й дуже сумно, дорогі мої, що ми стаємо легковажними, байдужіємо щодо справи освячення і спасіння наших душ. Друга свята тайна, до якої нас заохочує Свята Церква під тяжким гріхом,
Пресвята Євхаристія. Тіло і кров Господа нашого Ісуса Христа під видами хліба і вина. Кожного разу, як відправляється Свята Літургія, звершується тайна Пресвятої Євхаристії. Ту святу тайну установив Христос на Тайній Вечері, коли сказав до своїх учнів, взявши хліб, прийміть, їжте, це є тіло моє. А потім взяв чашу, в якій було вино, воздав хвалу, подяку Отцю Небесному і сказав, пийте з неї всі, це є кров моя, нового завіту, що за багатьох проливається на відпущення гріхів. Це чиніть на мій спомин, каже Христос. Святий апостол Павло в посланні до Коринтян пише, кожного разу, коли їсте цей хліб і п'єте цю чашу, смерть Господню звіщаєте, аж поки Він не прийде. Дорогі мої, кожного разу, коли відправляється Свята Літургія, приноситься безкровна жертва, Христос немовби знову вмирає за спасіння людини. Тому що служба Божа це є та сама жертва гори Голгофти на Христі, тільки в безкровний спосіб. Дорогі мої, запитаємо себе, скільки разів ми пропускали святі літургії без поважних причин, скільки разів ми ними легковажили, ставили відпочинок, розваги вище від святої літургії, казали, що служба Божа ще буде, ішли на дні народження, різні святкування, нехтуючи богослужінням. Ми, може, навіть не до кінця свідомі того, що один раз опустити святу літургію без поважної причини є тяжким гріхом. І, може, ми навіть з того не сповідаємося. Христос залишився у Пресвятій Євхаристії, щоб бути поживою для наших душ. Отже, коли ми приймаємо Його у святому причасті, ми тісно з Ним лучимося, єднаємося. Він сам про це говорить. Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, той в мені перебуває, а я перебуваю в ньому. Христос дає доказ своєї присутності у Тайній Євхаристії, тоді, коли каже, я хліб живий, який зійшов з неба. Коли хто буде їсти цей хліб, буде жити повіки. Той буде мати вічне життя. Той буде спасенним у Царстві Божому. І так навчають святі отці церкви, а зокрема святий Йоанн Золотоустий каже, що у Пресвятій Євхаристії є той самий Христос, який народився від Пречистої Діви Марії, той самий Христос, який проповідував свою Божу науку, той самий Христос, який помер на хресті на горі Голгофті задля нашого спасіння. Той самий Христос, який третього дня воскрес із мертвих, вознісся на небо і усім праворуч Бога Отця. Дорогі мої, Пресвята Євхаристія побільшує в нас
ласку освячаючу і дає нам спомагаючі ласки. Святе причастя відпускає щоденні гріхи, легкі гріхи. Святе причастя зміцнює нашу волю і просвічує наш розум. Людина, яка часто причащається, може в скорому часі дійти до досконалості, а навіть стати святою. Святе причастя зменшує пристрасті, пожадання нашого тіла, допомагає нам долати спокуси, тому що приймаємо самого Бога, живого Бога Ісуса Христа під видами хліба і вина. І Він нас освячує. Він дає нам вічне життя. Святе причастя є завдатком вічного життя. Тому що через святе причастя ми також освячуємося. Дорогі мої, пам'ятаємо завжди, щоб гідно приймати Євхаристійного Ісуса, ми повинні бути вільними від тяжких гріхів. Якщо маємо на сумлінні навіть один важкий гріх, ми вже не маємо права приступати до святого причастя без святої сповіді, без покаяння. Пам'ятаємо, що до святого причастя треба добре готуватися, збожувати акти живої віри, надії і любові. Після святого причастя треба дякувати Господу Богу, перепрошувати Його за наші гріхи, дякувати, що Він під видами хліба і вина зайшов до нашої душі, її освячує, її очищає, зціляє рани нашої душі, які нам завдали важкі гріхи. Дорогі мої, зараз в тій хвилевій тиші будемо питати себе, чи добре ми відбуваємо сповіді, чи дійсно вони нам привертають Божу ласку, а може ми замовчуємо тяжкі гріхи, а може не поправляємося з них, недобре відбуваємо покути, не маємо сили витривати в доброму, в Божій ласці. Маємо застановитися, яка є причина цього. Найчастіше це наша байдужість, легковажність, брак молитви, уповання на Господа Бога, брак живої віри. Будемо питати себе, як ми причащаємося, чи гідно причащаємося, чи належно готуємося, чи дякуємо Господу Богу. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу.